Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Українська акторка та ведуча Олена Кравець створила нове ютуб-шоу під назвою Вдома поговоримо, в якому вона веде бесіди зі своєю старшою донькою Марією. У першому випуску цього сімейного подкасту вони вирішили зіграти імпровізовану гру Правда чи дія? Мама та донька обговорили всі теми, які їх цікавили, але про які вони завжди боялись, одна одній сказати. Під час розмови Олена Кравець запросила свою доньку до гри, розпитуючи про можливі запитання щодо їхнього. Відносин і дитинства, які вона може внести до консультації психотерапевта. Також кравець згадувала момент, коли донька вперше сказала їй неправду, коли тій було 13 років. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Марія зі свого боку попросила матір не розголошувати деталей, але визнала, що ця ситуація для неї була дуже болючою. Кравець також поділилася своїми враженнями від того, що донька сховала від неї правду, і я така машу, мені здається, я не заслуговую. Чому ти мене образила? Ти могла. Сказати правду. Я коротше наїхала, у мене був такий шок. Я приходжу до свого терапевта, кажу, це капець. Чого завгодно я очікувала, але щоб вона мені брехала, вона не живе в системі обмежень, я не тримаю її в рукавицях. Він так дивиться на мене. «Лен, ви ніколи не брехали матері, розповіла Олена Кравець. Марія також розповіла, як цей епізод вразив її та як вона працювала над цим зі спеціалістом. Ти мені тоді сказала фразу, що я підірвала твою довіру. Я прийшла з цією фразою до психолога. Вона мені відклалася. Моя психолог у школі запитує, а що вона тобі казала? Ти можеш мені переказати? Я кажу, звісно, воно мені в пам'яті закарбувалося. Я відходила дуже довго. Я ходила десь три дні поспіль до шкільного психолога. Вона сказала, що ця фраза дуже така болюча для дитини. Саме вона мене і збила, пригадала Марія. На цьому у мене все підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємося.